Бережанська військова частина ще в 2013 році була під загрозою закриття, бо була політика на знищення армії на території України і на території Тернопільської області, зокрема. Станом на сьогоднішній момент військова частина в Бережанах виконує бойові завдання на сході України, захищаючи нашу державу. І в квітні-травні місяці цього року батальйон повернувся на постійне місце дислокації з метою відновлення своєї боєздатності і, зрозуміло, перегрупування, навчання з тим, щоб перспективи на осінь назад повернутися в зону виконання бойових завдань в Донецькій і Луганській областях. Наше завдання – зробити все, щоб колектив відновився, укомплектувати діючі вакансії з жителями Тернопільської області і зробити все для того, щоб служба в Збройних силах України не далі була популярною і ми відновили чергову нашу військову частину. Тим більше, що зараз ми робимо всі кроки по відновленню військових частин у Бережанському районі, в місті Бережани, в Чорткові, в Требовлі і у Тернополі. Такі кроки ми будемо робити і в інших районах Тернопільської області. Тим більше, що у нас добрі є традиції, у нас є бажаючі служити в Збройних силах України, і ми над цим будемо працювати.